Відповідатиме за службову недбалість. Правоохоронці виявили, що співробітник одного із одеських комунальних підприємств придбав дизпаливо та бензин за завищеною ціною. Це він начебто робив систематично протягом двох минулих років. Як наслідок, було розтрачено понад 1,5 мільйона бюджетних коштів. Справу передали до суду, триває розслідування. Директорові комунального підприємства загрожує до 5 років в'язниці.